На Головатого 9 встановили новий ліфт. Він розмовляє та рахує кількість осіб. Набрав він 4 чоловіки підбору низ, він вже бачить, що в нього 4 чоловіки, він не зупиниться, щоб кого забрати 5-го. Він бачить і це, що йому не потрібно цього вже робити. Торік замінили ліфт у цьому ж будинку у першому під'їзді, а 19 вересня ввели в експлуатацію підйомник у другому. Попередній ліфт відпрацював понад 20 років, отож фірма «Отіс» у найкоротший термін демонтувала старий і встановила сучасний. Відповідно до програми Бориспільської міської ради по заміні ліфтів цього року в місті з'явиться ще не один підйомник. В тому році ми теж, по-моєму, 3 ліфти поміняли, і в цьому році ми теж 3 ліфти поміняємо. Згідно програми, ми повинні замінити 6 ліфтів в цьому році. Але от ми сьогодні говорили вже, що вартість цього ліфта майже 400 тисяч гривень. Тому, звичайно, виділити одночасно 2,5 мільйона гривень на ці 6 ліфтів не було такої змоги. Ми поки що виділили на 3. І до кінця року ми по Головатого 36А в цьому році теж запустимо ще 2 ліфти. Це перший ліфт у Борисполі фірми «Отіс». Раніше місто співпрацювало з білоруською фірмою. І ми вирішили в цьому році поміняти 3 ліфти якраз фірми «Отіс». І подивіться у порівнянні, як вони будуть працювати в подальшому, наприклад, через рік, через 2 роки, які перші почнуть ламатися, чи «Отіс», чи «Могильовський». І прийняти тоді рішення, все-таки, з якою фірмою більше працювати. Тому що є конкуренція, і ми хочемо для міста вибрати, звичайно, кращу фірму. Працівники фірми «Отіс», яка виготовила і встановила цей підйомник, розповіли, що він оснащений найновітнішими технологіями. Остання розробка – двері не зачиняються, якщо між ними є якийсь предмет. Цю функцію розробили після того, як у Києві дівчинку задавила скакалка, яка залишилася поза ліфтом. Двері зібралися, команду отримали на рух, кабіна поїхала, дівчинка-скакалка була на шиї, залишилась на вулиці. Тут такого не може бути. 20 років компанія «Отіс» працює на ринку України. Керівники запевняють, що їхня продукція світової якості. Значить, за ці останні 20 років компанія «Отіс» зараз перейшла на виготовлення ліфтів нового покоління. Це, як ви знаєте, запроваджені зелені технології. Вже ми отримуємо предокрашений метал. Ми відмовились від зварювання, нема шкідливих викидів в атмосферу. Валентина Чубатюк, Максим Хлопотов, новини телеканал Бориспіль.